У Росії стартує осінній призов. За указом Путіна на річну військову службу мають вирушити 130 тисяч громадян у віці від 18 до 27 років. Новий закон, що збільшив верхній поріг призовного віку до 30, у Росії почне діяти навесні. При цьому у Генштабі запевняють, воювати у так званій СВО, тобто війні проти України, строковикам не доведеться. І нової хвилі мобілізації не буде. Адже, мовляв, охочих загинути в українських степах і так не бракує. Хочу окремо підкреслити, що у Генеральному штабі жодних планів проведення додаткових мобілізаційних заходів немає. Охочих для вступу на військову службу за контрактом і тих, хто уклав контракти для проходження військової служби у складі Збройних сил РФ, а також добровольців, які вирішили брати участь у спеціальній військовій операції, достатньо. Чи можна довіряти таким заявам? Ну, по-перше, за півтора роки війни були непоодинокі випадки, коли російські строковики таки опинялися і гинули на передовій. Син ушов служити срочну службу. І от він через півгода прийшов, привезли, або як? Що можна, о чому можна думати? По-друге, через півроку служби російським строковикам дуже наполегливо нав'язують підписання контракту. А це разом з усіма розпіареними пільгами і виплатами – безкоштовний квиток у пекло, тобто на війну в Україну. Тим часом службу за контрактом та вступ до добровольчих підрозділів у Росії рекламують де тільки можна. На ТБ, у платіжках за комір, на ліфтах. Агітпункти розміщують на всіх популярних молодіжних заходах. Загалом було оголошено про плановий набір 400 тисяч контрактників. І на початку вересня Дмитро Медведєв хвацько рапортував. За даними Міністерства оборони, з 1 січня до лав Збройних сил прийнято на контракт близько 280 тисяч осіб. Частина з них були у запасі, частина – добровольці. Та от чи справді росіяни так охоче біжать у воєнкомати? Навряд. У серпні в мережі з'явилось ось це відео, на якому працівників Тольяттинського заводу переконують записуватися у солдати, що називається «по-хорошому». Тільки зараз, повторюся, можна вибрати місце проходження служби. На місто Тольятті поставлено план – 2000 осіб. Ми набрали трохи більше – 250. Якщо протягом місяця двох ми ситуацію не вирівнюємо, буде друга хвиля. Вже ніхто нікого не питатиме. Тим часом у Кремлі, схоже, знову роблять ставку на зеків. Міноборони РФ користується проторованою колись пригоженим стежкою, зваблює ув'язаних з колоній. За відбілювання іміджу випущених із тюрем убивць та бандитів узявся сам Путін. Ми всі люди, кожен може припуститися якихось помилок. Вони колись їх припустилися, але вони віддали життя за батьківщину. І вони спокутували свою провину повною мірою. Окрім того, схоже, у Кремлі планують у якомусь вигляді реанімувати колишню ПВК Вагнера. За повідомленнями розвідки, її бойовики вже повернулися на фронт в Україну. Напередодні ж Путін зустрівся з одним з ватажків-найманців Андрієм Трошевим, який у червні не підтримав бунту свого роботодавця Пригожина і нині працює на Міноборони. На останній зустрічі ми говорили про те, що ви займатиметеся формуванням добровольчих підрозділів, які можуть виконувати різні бойові завдання. Перш за все, звичайно, у зоні спеціальної військової операції. Ви самі більше року воювали у такому підрозділі. Знаєте, що це таке, як це робиться. Разом з тим, розвіддані вказують на те, що окупантам на фронті таки бракує живої сили. Однак відкрито оголосити нову хвилю мобілізації найближчим часом у Кремлі навряд чи зважаться. У березні в країні президентські вибори. Тож і діятимуть звичними підкилимними методами. Зокрема, свого торішнього указу про мобілізацію Путін так і не скасував. Натомість військова реформа майже не залишила рятівних лазівок потенційним рекрутам. Тим часом свіже оновлення даних українського генштабу свідчить. За час повномасштабного вторгнення втрати окупантів в Україні склали 278 тисяч вояків. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».